Доброго дня, 13.30, на часі новини у студії Ірина Аріон. На акцію протесту до Хмельницької міської ради сьогодні вийшли жителі двох мікрорайонів міста – Виставки та Заріччя. Вони невдоволені тим, що з 11 червня їх обслуговуватиме не муніципальна компанія «Заріччя», як раніше, а товариство з обмеженою відповідальністю «Домком Хмельницький» – дочірнє підприємство компанії, зареєстрованої у Києві. Воно виграло конкурс з надання комунальних послуг і стало управляючою компанією у 129 будинках Хмельницького. Показується, що в нас на Заріччі, на виставці 129 домів бере на обслуговування приватна компанія «Домком». В неї тут ні виробничої бази, ні робітників немає. Це лохотрон, що нас вважає, як здали в рабство 120 будинків. Почали люди збиратися і всі за, щоб нас обслуговував в дальнішому ця компанія «Заріччя». За словами директора керуючої компанії товариства з обмеженою відповідальністю «Домком Хмельницький» Олександра Цілуйка, за результатами конкурсу у Хмельницькому вони обслуговуватимуть 9 гуртожитків та будинки, якими раніше опікувалась управляюча муніципальна компанія «Заріччя». Ми тільки розпочинаємо свою роботу 11 червня. Говорити, що ми не задоволені чи ми задоволені, ну просто немає ніяких ще підстав. Ми всі довідки, які потрібні були для конкурсу, ми надали. Відповідно, надали найнижчу цінову пропозицію, тому ми виграли. По всьому лоту ми дали взагалі нижчу ціну за рахунок зменшення своїх всіх адміністративних витрат. Тому ми дали меншу ціну, чим дали наш конкурент «Заріччя». Детальніше про акцію протесту розповість моя колега Наталія Сідова у випуску новин о 17-й годині. Розпочався капітальний ремонт відрізку дороги довжиною 5,5 кілометрів поблизу села Гуменці Кам'янець-Подільського району. Це ділянка траси Житомир-Чернівці. Зараз там тривають підготовчі роботи – вирубка дерев та розчистка водопропускних труб. За словами першого заступника начальника служби автомобільних доріг в області Леоніда Нечая, дорогу планують розширити. Підрядник будує додаткову смугу на підйом. Робиться щеб-основа по третій смузі, влаштовується вирівнюючий шар по існуючому покриттю і вже влаштовується нижній шар асфальтобетонного покриття на цій дорозі. По графіку робіт фінансування цього року їм виділено 64 мільйона. Підрядник обіцяє, що таку суму 64 мільйона він освоїть терміном до 20 липня цього року. Значить, вартість об'єкта, я зразу скажу про загальну вартість об'єкта, значить 198 мільйонів. Це загальна вартість об'єкта. Тобто термін будівництва 22 місяці. Пам'ять бійця Олександра Цисара вшанують цієї неділі в обласному центрі. У Палаці творчості дітей та юнацтва згадуватимуть хмельничанина із позивним «Шип». А на екрані демонструватимуть кадри життя саперів 93-ї окремої механізованої бригади. У Хмельницький приїдуть друзі, однокласники та бойові побратими військового з різних куточків України. Командир інженерно-саперного взводу 2-го батальйону 93-ї окремої механізованої бригади Олександр Цисар загинув 12 червня 2015 року в районі Донецького аеропорту. Зараз ви побачите кадри, котрі він відзняв на передовій. Ось так працює. То воно ще трохи літало, виказується. А добре ще літало? А ось це ми. Так, є. Здорово, мужики. А потом будет туда вперед. Только это все должно быть зигзагами, чтобы миномет, если попадает, чтобы не рвало. Відбудеться вечір пам'яті 10 червня у Хмельницькому палацу творчості о 17-й годині. Друге місце виборола бригада медиків Хмельницького обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф у медичних ралі 2018. Про це повідомила головний лікар Хмельницької станції екстреної медичної допомоги Лариса Чубенко. Змагання, нагадаю, відбувалися у Черкасах впродовж 2 днів. Медики мали виконати 14 конкурсних завдань. Серед випробувань – допомога при зупинці серця, кровотечах та інших невідкладних станах. У медичних ралі взяли участь 40 команд з різних регіонів України, а також Польщі та Литви.
Свято двору організували жителі двох будинків на вулиці Гастела у Хмельницькому. Загалом у багатоповерхівках 144 квартири, у яких нині проживають до 200 людей. Багато молоді й дітей. Як розповіла голова ОСББ «Молодіжне 2» Олена Микитюк, від самого початку будівництво за їхньою адресою було проблемним. Свої квартири люди гуртом відстоювали на мітингах. Тепер їх об'єднало свято. Як живеться сусідам, розпитувала Ольга Нісміянова. Свято двору організували жителі двох будинків на Гастело у Хмельницькому. Запросили гостей, продумали розважальну програму. Усе заради того, аби ближче познайомитися. Так, ну що ж, сусіди, ви готові шукати? Наш будинок дуже важко запускався. Взагалі це ж було переважна більшість – це кредити молодіжного житлового будівництва. І на тому етапі там було багато проблем. Згуртувалися саме тому, що була необхідність. Колись ми боролися за наш будинок, на мітинги виходили багато разів. Боролися, а тепер вирішили вийти вже на мирний такий мітинг в нашому дворі спільному. Можливо, хтось і подивиться на наше свято і започаткує собі теж таке ж саме. Для мене цей двір дуже багато означає, тому що з самого початку, коли ми сюди заселялись, тут була щебенка, як я вже казав, будівельники поїхали, і ми своїми силами потихеньку створювали. Тобто це такий довгоочікуваний проєкт нашого життя. Серед майже 200 жителів цих багатоповерхівок більше половини – молодь та діти. У мене багато друзів тут є, тому що тут всі хочуть допомогти друг другу, знаходять спільну мову. Цей двір взагалі кожну суботу збирається, може поїсти шашлик, там, поговорити. Це дуже дружній двір. Фактично ми одна родина. Дуже приємно, коли сусіди вітаються один з одним, знають один одного, можуть допомогти, порадити. Ну от, власне, і сьогоднішнє свято підкреслює нашу таку спільну взаємодію. Атмосфера у нас така дружня. Ви самі бачите, що гарно у нас, весело. Не всім вдалося прийти, але час показує, що потрібно робити такі мероприємства, тому що молодь. Діток багато, дружимо, і в нас такий дружній двір. Працюємо теж дружно. Да. І дружно проводимо наші паркові дні, як зараз називається, як воно у нас? Толоки. Толоки, да. Білим красим за дітьми дивимося, щоб дітям було де гратися. Все намагаємося. Добре, що сьогодні пообіцяли нам зробити дитячі майданчики. Ми це проконтролюємо, щоб було зроблено ЖКГ. Ми вже певний період часу співпрацюємо з мешканцями цього будинку в рамках реалізації проєкту «Сусідська варта». Саме ці ОСББ нещодавно перемогли у всеукраїнському конкурсі, який проводила міжнародна організація «Айрекс», конкурс під назвою «Тиждень сусідських вартових». Моїх учнів та мене запросили на це свято, свято двору, зробити показовий виступ. Виступили я взагалі в захваті від таких заходів. Це вперше я на такому, і хотілося б, щоб більше в нас в місті ОСББ влаштовували такі свята. Свято двору на Гастело мешканці будинків планують зробити щорічним і проводити першої суботи червня. Ольга Нісміянова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. Всеукраїнські зональні змагання з футболу «Шкіряний м'яч» серед 14-річних гравців відбудуться завтра в обласному центрі. Участь у них візьмуть три команди-переможниці обласного етапу всеукраїнських змагань. Хмельниччину представить збірна Хмельницького ліцею номер 17. До нас завітають команди Тернопільської і Вінницької області. Вони між собою будуть грати по одній зустрічі, загалом будуть відбуватися три зустрічі, і переможець зональних змагань братиме участь у серпні місяці всеукраїнських фінальних змаганнях. Всеукраїнські фінальні змагання вигравала команда міста Нетішина і загальноосвітня школа номер 14 міста Хмельницького. Нетішин – це в 2006 році, а в 2009 – команда загальноосвітньої школи номер 14 обласного центру. У цьому відео ви бачите матч команди Хмельницького ліцею номер 17 зі збірною Кам'янця-Подільського у фіналі обласного етапу шкіряного м'яча.
Зібрали самих найкращих, проводили міжшкільні турніри, вибирали, дивилися, підготовлювали дітей. І на сьогоднішній даний час ми маємо таку команду зіграну. З 6 до 8 червня в Славуті відбудуться ігри всеукраїнських зональних змагань з футболу «Шкіряний м'яч» серед 11-річних учасників. Хмельниччину на них представить збірна «Нетішина», розповів заступник голови Хмельницької обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. І це було останнє повідомлення у даному випуску новин. Наступний дивіться о 17-й годині.